МиКОЛА НОСОВ Незнайко на Місяці. ЧАСТИНА 13. Розділ двадцятий. КРАХ товариства гігантських рослин Уночі Незнайко й Козлик спали погано. Їм обом снилися страшні сни. Незнайкові снилося, ніби його весь час переслідують якісь шахраї, і він ховається від них то десь на вкритому пилом горищі, то в темному підвалі. Нарешті він сховався в порожню діжку, та саме в цю мить хтось почав наповнювати діжку мазутом. Незнайко хотів вилізти з діжки, але раптом чиясь рука чіпко вхопила його за чуба і не давала можливості навіть висунути голови. Відчуваючи, що ось ось захлинеться у цій чорній, смердючій рідині, незнайко зробив отчайдушне зусилля і прокинувся. Упевнившись у тому, що він зовсім не в діжці, а вдома, в ліжку, незнайко знову хотів заснути. Проте зненацька побачив, що вікно тихо відчинилось, і в нього лізуть якісь підозрілі типи в картатих кепках і з пістолетами в руках. Скочивши з ліжка, незнайко кинувся тікати. Рятуючись від переслідувачів, він забіг на якусь залізничну станцію, де стояли цистерни з мазутом. Одна цистерна була порожня, незнайко заліз у неї, але цистерна чомусь почала наповнюватись мазутом. Спочатку мазут дістав незнайкові до пояса, потім до грудей. Нарешті дійшов до горла. Незнайко почав плавати в мазуті, але рівень рідини піднімався чимраз вище. Незнайка, зрештою, притиснуло до стелі. Чорна, тягуча рідина почала лізти йому в рот і вниз, заліпила очі. Відчуваючи, що задихається, незнайко закричав з усієї сили і знову прокинувся. Побачивши, що він, як і раніше, лежить у ліжку, незнайко поволі заспокоївся і знову хотів заснути, коли це почувся стогін козлика. Пустіть мене, пустіть! благав, розкинувшись на своєму ліжку козлик. Незнайко почав термосити його за плече, проте козлик не прокидався. Пустіть мене, так само кричав він. Та чого ти репетуєш, тебе ж ніхто не тримає, сказав незнайко. Мені, розумієш, приснилося, ніби розбійники, яких ми бачили в кіно, спіймали мене й душать капроновим зашмурхом», – сказав, прокидаючись Козлик. А мені весь час сниться, наче я в мазуті тону, признався незнайко. Це все від учорашньої кінокартини, сказав Козлик. От завжди, як підеш у кіно, так потім цілу ніч душать кошмари, жахи. Поговоривши, протиснули, але жахливі сни не залишали їх до ранку. Прокинувшись раніше, ніж звичайно, незнайко та козлик поснідали без апетиту і вирішили піти в контору пішки, щоб хоч трішечки провітрити голови після безсонної ночі. Вийшовши на вулицю, вони побачили на розі продавця газет. Який гучно викрикував Газета Давилонські гуморески! Повідомлення про крах товариства гігантських рослин. Сенсація! Власники гігантських акцій нічого не одержать. Давилонські гуморески, крах товариства, море сміху. Купивши за два сантики газету, незнайко й козлик почали шукати повідомлення про крах товариства гігантських рослин. Але в газеті нічого про це не писалося, тільки переглянувши газету вдруге, вони натрапили на невеличку замітку останнім часом читачі нашої газети дуже часто зверталися до нас з проханням розповісти про гігантські рослини, але що можна розповісти про ці горизвісні рослини, про які справді тепер можна почути багато чуток, про них з певністю можна сказати тільки те. Що сказати про них нічого, бо про них вірогідно відомо тільки те, що про них, певно, нічого не відомо. Багато легковірних коротунчиків у своєму легковір'ї доходять до того, що купують акції цих легендарних рослин ми зовсім не хочемо кинути тінь на товариство гігантських рослин, ми не хочемо також сказати. Що купуючи акції, коротунчики нічого не матимуть, бо купуючи акції, вони дістають надію на поліпшення свого добробуту, а надія, як відомо, теж дечого варта. Задарма, як кажуть, і болячка не сяде за все треба платити гроші, а заплативши, можна й помріяти. При першій же можливості редакція знову повернеться до розмови про гігантські рослини. Редактор Гризель. Прочитавши замітку, Козлик скрушно похитав головою і сказав. Однієї такої замітки досить, щоб перестали купувати наші акції. Видно, когось із багатіїв завитки взяли, що наші акції так добре розходяться. Але байдуже, тепер це нам не страшно, бо майже всі акції вже розпродано. Пізно схопилися, голубчики. Яке діло багатіям? Купуватимуть наші акції чи ні? спитав незнайко. Багачам до всього є діло, відповів козлик. Думаю, їм взагалі не хочеться, щоб у нас були гігантські рослини. Адже що вигідне для бідняків, те невигідне для багачів, це давно відомо. Отак собі розмовляючи, незнайко та козлик дісталися до вулиці Фертенга і ще здалеку побачили біля будинку контори Великий Натовп. У деяких коротунчиків в руках були акції із зображенням гігантських рослин. Коротунчики піднімали акції вгору, розмахували ними в повітрі і кричали: Пустіть нас, хай нам повернуть наші гроші. Нас ошукали. Виявляється, ніяких гігантських рослин нема. Геть звідси. кричав на них швейцар, що стояв біля входу. Контори відкриваються у дев'ятій годині, а доти нікому доступу в приміщення нема. Марш, поки я не напустив на вас поліцейських. Пробившись крізь натовп, незнайко з козликом піднялися по сходах до дверей, і козлик, обернувшись до натовпу, закричав Братики, не вірте газетам, вас обдурюють. Гігантське насіння є. А якщо хтось захоче забрати гроші назад, ми можемо віддати. А, ось вони ошуканці. закричав хтось у натовпі. Бийте їх! Кілька акціонерів вибігли на східці і хотіли схопити козлика, але двері враз відчинилися, вискочив поліцейський у мідній блискучій касці і пустив у хід свого електричного кийка. Натовп миттю відступив назад. Поліцейський сказав о дев'ятій годині контора відкривається. Тоді можете йти і удержувати свої гроші, а доти ніяких балачок. Обернувшись до швейцара, поліцейський махнув на незнайка та козлика своїм кийком. Пропусти цих, наказав він. Одержавши від швейцара ключ від контори, незнайко та козлик швидко піднялися на третій поверх. Найрозумніше, що можна зробити, це повернути бажаючим гроші, сказав козлик. Я думаю, що паніка вщухне, як тільки всі пересвідчаться в тому, що в першу ліпшу мить вони зможуть забрати свій капітал назад. Сказавши це, козлик увійшов до контори і заглянув у кімнату, де стояла вогнетривка шафа. Його здивувало, що важкі залізні двері шафи були відчинені. Одним стрибком, підскочивши до шафи, козлик заглянув у неї і побачив, що в шафі було порожньо. Не знайку! закричав він злякано. Гроші зникли. Куди ж вони могли подітися? спитав, бігаючи, незнайко. Не уявляю, розвів руками Козлик. Мабуть, нас обікрали. Раптом він помітив на одній з поличок шафи клаптик паперу і два залізничних квитки. Стривай, тут записка є, сказав Козлик і почав читати вголос. Дорогі друзі, було нашкрябано в цій записці нерівними друкованими літерами. Ми змушені ратуватися втечею. Веміть квитки, сідаєте на поїзд і валяйте негайно в сан Камарик, де ми вас і зустрінемо. Ваші доброзичливці Мига й жуліо. От несподіванка. вигукнув Козлик. Виявляється, Мига й жуліо вже втекли і, звичайно ж, грошенята прихопили з собою. Тепер ми з тобою тут, мов у пастці. І з цими словами козлик підбіг до виходу з контори і замкнув двері на ключ, що було зроблено дуже своєчасно, бо в ту ж мить за дверима почувся ту під ніг. Це натовп акціонерів прорвався у приміщення і мчав коридором. Підбігши до контори, власники гігантських акцій почали грюкати кулаками в двері і кричати Гей, ви, відчиніть, а то погано буде, поверніть нам гроші. Козлик, недовго думаючи, підбіг до вікна і розчинив його, глянувши вниз і впевнившись, що стрибати з висоти третього поверху небезпечно, він дістав з вогнетривкої шафи шматки верьовок, якими колись були перев'язані пачки з акціями, і почав зв'язувати їх. Незнайко допомагав йому. Гала за дверима тим часом наростав. Двері від ударів дрижали, але не піддавалися. Несподівано настала тиша. Натовп, наче причаївся за дверима. Висунувшись із вікна, Козлик спустив кінець вірьовки у двір і, пересвідчившись, що вона дістає до землі, прив'язав другий кінець до труби парового опалення біля вікна. Спускайся! скомандував він незнайкові. Незнайко не примусив просити себе двічі і швидко поліз по вірьовці вниз. За дверима в цей час знову почувся галас. Ану, вдармо, закричав хтось. Пролунав могутній удар. Іще разок. Двері здригнулися. Побачивши, що незнайко благополучно досяг землі, козлик ухопився руками за вірьовку і зсунувся з під віконня. Іще раз. заверещав хтось за дверима. Цього разу удар був такий сильний, що двері затріщали, зіскочили із завісів і впали на підлогу. Разом з дверима в кімнату влетіло кілька коротунчиків з величезною стільницею від письмового столу, що її вони використовували як таран. Усе це сталося так несподівано, що деякі коротунчики впали на підлогу, роз'юшивши собі носи. Натовп ураз заповнив контору. Частина акціонерів побігла до вогнетривкої шафи, інші кинулися відчиняти вогнетривкі скрині і витягати із них шматки паперу. В які колись були загорнуті пачки акцій. Упевнившись, що грошей ніде немає, коротунчики так розлютилися, що розбили скляну шафу, витягли незнайків скафандр і пошмотували його вщент. Нарешті вони зазирнули у вікно і побачили вірьовку, що звисала донизу. Через вікно втекли, здогадався хтось. Кілька коротунчиків почали спускатися по вірьовці – Решта вибігла з кімнати і кинулась униз по сходах. Але було вже пізно, за незнайком і козликом тільки смуга лягла. Спустившись по вірьовці, вони побігли через двір, який на їхнє щастя був прохідним. Опинившись на іншій вулиці, вони змішалися з натовпом і невдовзі були далеко від місця пригоди. Треба піти на кручену вулицю в магазин різнокалібрних виробів. Може, ми застанемо там пана жуліо. Висловив припущення козлик. Друзі швидко пройшли накручену вулицю, звернули в смієний провулок і стали шукати магазин різнокаліберних товарів, але його ніде не було. Оце так штука. Тепер ще й магазин кудись подівся. з досадою вигукнув козлик. Вони оглянули весь сміїний провулок від початку й до кінця, потім у зворотному порядку. Нарешті пройшлися по ньому в третій раз. І от козлик зупинився біля кондитерського магазину, якого здалося йому колись тут не було, і сказав: Що за історія? По-моєму, тут різнокалібрний магазин був, а тепер якась кондитерська. Незнайко та козлик увійшли в кондитерську і спитали одну з продавчинь, чи не знає вона, куди подівся різнокаліберний магазин. Продавчиня сказала, що різнокаліберний магазин закрився, бо господар несподівано розбагатів. І поїхав подорожувати, а тепер тут кондитерська. Бачив несподівано розбагатів і поїхав подорожувати, пробурмотів козлик, коли вони з незнайком вийшли на вулицю. Він витягнув з кишені записку, яку залишив Жуліо, і почав знову її читати. Чому мига й Жуліо пишуть, що змушені рятуватися втечею? сказав Козлик. Може, вони заздалегідь дізналися, що надрукують газети, і тому вирішили вчасно зникнути з грішми? В усякому разі, нам не можна тут залишатись, а теж треба їхати в Санкомарик. Це гарне місто, я колись жив там. Поїзд на санкомарик відходив лише наприкінці дня, але незнайко і козлик боялися повертатись у готель, де вони могли попасти в руки акціонерів, яких вони мимоволі обдурили. Протинявшись до обіду в міському парку, друзі розшукали невеличку їдальню, де ніколи доти не бували, і, як слід, пообідали, витративши там майже увесь свій капітал. У них залишилось кілька сантиків і вони витратили їх на морозиво та ще купили пляшку газованої води з сиропом, яку вирішили взяти з собою в дорогу. Прибувши на вокзал задовго до відходу поїзда, вони ввійшли у вагон. Провідник перевірив квитки і сказав, що їхні місця на верхніх полицях. От і добре, сказав козлик незнайкові, на верхніх полицях нас ніхто не помітить, адже в поїзді може їхати хтось із наших акціонерів. Було б зовсім недоречно, якби нас упізнали. Вилізши на верхній полиці, Незнайко і козлик, зручно розляглися на них і почали крадькома стежити за новими пасажирами. Вагон тим часом потроху наповнювався. Внизу, якраз під полицею, де лежав незнайко, влаштувався якийсь товстенький коротунчик. Сунувши валізу під сидіння, він витягнув з кишені цілу купу газет і заходився читати їх. Тут були і ділова кмітливість, і давилонські гуморески, і газета для товстеньких, і газета для тоненьких, і газета для розумних, і газета для дурнів. Так, так, не дивуйтеся, Саме для дурнів. Деякі слухачі можуть подумати, що нерозумно було б так називати газету, бо хто ж купуватиме її з такою назвою. Адже нікому не хочеться, щоб його вважали глупаком. Однак давилонські жителі на такі дрібниці не зважали. Кожен, хто купував газету для дурнів, казав, що він купує її не тому, що вважає себе дурним, а тому, що йому цікаво знати. Про що там для дурнів пишуть. До речі, газету цю робили дуже розумно все в ній навіть для дурнів було зрозуміло, тому газета для дурнів розходилась великим тиражем і продавали її не тільки в місті Давелоні, а й у багатьох інших містах. Неважко здогадатися, що газету для товстеньких читали не тільки товстуни, а й ті, хто мріяв скоріше потовстіти. Так само, як газету для тоненьких. Читали не тільки худенькі коротунчики, але й ті, яким хотілося позбутися зайвого жиру. Власники газет чудово розуміли, що вже сама назва має збуджувати інтерес читача, інакше ніхто не купував би їхню газету. За кілька хвилин незнайко помітив, що другу нижню полицю зайняв пасажир, який був ніби прямою протилежністю першому, інакше кажучи, він був дуже худий. Вигляд він мав такий, наче незадовго до цього блукав по болоту і ще не встиг як слід висохнути. Його чорні штани були пом'яті і вкриті жовтокоричневими плямами грязюки. Така сама жовтокоричнева пляма була і на його капелюсі циліндрі, наче в нього хтось жбурнув здалеку грудкою грязюки. На спині його чорного піджака красувалася велика трикутна дірка. Такі дірки, звичайно, утворюються тоді, коли випадково зачепишся спиною за гілку або за цвях, що стерчить у стіні. Трішки нижче спини до піджака причепився рудуватий болотний реп'ях, який у народі називають реп'яшком. Такий самий реп'яшок причепився й до ліктя, і ще один ззаді до штанів. Усівшись на лавку, цей болотний мешканець. Стяг з голови свого чорного циліндра, і ніби штукар почав витягати з нього різні речі. Незнайко, який стежив за всім цим із своєї верхньої полиці, з подивом помітив, як із циліндра з'явилися зубна щітка і зубний порошок, брусок пахучого суничного мила, рушник, кілька носовичків, запасні шкарпетки, і нарешті. Два іржавих цвяхи та шматок мідного дроту. Задивившись на це видовище, незнайко й не помітив навіть, як поїзд рушив, і вони поїхали. Розділ 21. Пригоди ПРИГОДИ Куперфільда Читачі, досить напрактиковані у читанні книжок і тому звикли схоплювати все, так би мовити, на люту. Вже здогадалися певно. Що цей худенький пасажир у чорному циліндрі був не хто інший, як пан Скуперфільд. Відтоді, як йому вдалося врятуватися від своїх визволителів, минуло не більше доби, але за цей порівняно невеличкий час Скуперфільд устиг зазнати дуже багатьох пригод. Спочатку він біг лісом, не переводячи подиху, стараючись якнайдалі втекти від миги, який гнався за ним. Обернувшись назад і впевнившись, що за ним ніхто не женеться, він значно зменшив швидкість, тобто, просто кажучи, пішов не кваплячись, усередині в нього все співало, все тріумфувало, він був щасливий від того, що здобув довгождану свободу і при тому не витратив жодного сантика, абсолютно не уявляючи собі, куди треба йти, щоб вийти на дорогу. Де його могла підібрати попутна машина, Скуперфільд вирішив іти не звертаючи прямо й прямо, сподіваючись, що ліс десь та й скінчиться, і він вийде до якогось житла. Внаслідок пережитих хвилювань почуття голоду зовсім зникло, тобто у нього пропав апетит. Треба сказати, що так буває дуже часто кожен по собі знає, що різні почуття не можуть володіти нами всі разом. Звичайно, якесь сильніше почуття витісняє всі інші, дрібніші почуття, і тоді ми забуваємо про речі, які доти здавалися нам надзвичайно важливими. На цей бік справи якраз і звернув увагу скуперфільд. Він помітив, що йому зовсім розхотілося їсти, і тоді зрозумів, що почуття голоду пропало у нього від хвилювання. Це відкриття на волоску на думку що можна чимало зекономити на їжі, якщо, приміром, добре похвилюватися перед сніданком або обідом. Для цього досить було затіяти якусь неприємну розмову або просто посваритися з ким-небудь. Захопившись цими оригінальними думками, Скуперфільд не помітив, як почуття голоду знову почало підкрадатися до нього. Опам'ятався він тільки тоді, коли у нього в животі боляче засмоктало. Скуперфільд знав, що, звичайно, ті, хто заблукав у лісі, тамують голод ягодами, лісовими горіхами або грибами. От він і почував старанно нишпорити очима навкруги, проте ніде не побачив ні горіхів, ні ягід, ні навіть грибів. Втративши надію знайти щось їстивне, скуперфільд спробував жувати траву. Однак трава була гіркою, і він зараз же з огидою виплюнув її. Розглядаючись на всі боки, він ненароком забрів у болото. Відчувши під ногами трясовину, вирішив обійти небезпечне місце, але земля заходила в нього під ногами ходором. Скуперфіль злякався, побіг назад та ступив лише кілька кроків і вскочив просто в калюжу. Побачивши, що навкруги рідка болотна твань, скуперфільд почав стрибати з купини на купину. Ледве ледве вдалося йому вилізти на твердий ґрунт, але при цьому він попав у зарості реп'яхів. Подряпавши обличчя і руки, він продерся крізь колючки і усівся на траву, щоб хоч трохи перепочити. Однак довго сидіти він не зміг, бо на нього напали руді болотні мурахи, укуси яких дуже болючі. Скуперфільд сам того не підозрюючи, вмостився на мурашину купу. Спершу він топтав мурах ногами і лупив своєю палицею, але, побачивши, що їх не стає від цього менше, вирішив залишити поле бою і відступити. Тієї самої миті він помітив, що навколо стало темніше. Зрозумівши, що це вечоріє, скуперфільд надав ходу. Думка про те, що йому доведеться заночувати в лісі, викликала у нього жах. Часом йому здавалося, що ліс рідшає, і він ось ось вийде на узлісся. Але то було оманливе враження ліс не закінчувався, а морок ставав усе густіший і густіший. Скуперфільд розумів, що за кілька хвилин настане цілковита темрява, і почав шукати, де б його заночувати. В одному дереві він помітив на висоті свого зросту велике дупло. Вирішивши, що зручнішого місця для ночівлі тепер уже не знайти, скуперфільд заліз у це дупло і заходився влаштовуватись на ніч. Дупло виявилось досить просторим у ньому можна було сидіти, задерши ноги догори і притулившись до стінки спиною. Скуперфільдові здалося, що це дуже зручно. Тим паче, що знизу дупло було заслане сухим торішнім листям. Знявши з голови циліндра і поклавши його на дно дупла поряд із палицею, скуперфільд вирішив якнайскоріше заснути, але гострий голод геть проганяв сон. До того ж у нього почали боліти ноги. Скуперфільд подумав, що ноги болять з незвички спати взутим, і зняв черевики. Ноги, однак, не переставали боліти, до того ж боліли вже не тільки ноги, а й спина і все тіло. Скуперфільд розумів, що коли б йому вдалося простягтися на весь зріст, то біль минув би, але в дуплі ніяк не можна було простягтися. Там можна було сидіти тільки скотюрбившись. Стало зовсім темно, температура повітря знизилась, і скупер почав діймати холод. Почуваючи, що він мерзне дужче й дужче, Скуперфільд знову взувся, надів на голову циліндра, звів комір під жака, а зверху поклав на себе свою палицю і чекову книжку. Проте від того йому не стало тепліше. Досі Скуперфільд сліпо вірив у те, що його чекова книжка, з якої він не розлучався все життя, здатна виручити його з найбільшої біди. Але цього разу на своєму особистому досвіді він пересвідчився в тому, що все таки бувають випадки, коли ні банківський чек, ні наявні гроші не становлять ніякої цінності. Відчуваючи, що він уже геть задубів, Скуперфільд вискочив з дупла і почав стрибати навколо дерева, а потім виконав кілька гімнастичних вправ у швидкому темпі, це йому допомогло. Але ненадовго. Тільки на скуперфільд заліз у дупло, як його знову почав діймати холод. Кілька разів протягом ночі він вилазив із свого сховища, стрибав, наче коник, щоб хоч трошки зігрітися, і гриз кору дерева, намагаючись угамувати голод. За ніч він ні на хвилинку не заплющив очей, і втомився так, ніби ним возили воду. Ніч видалася йому нескінченно довгою, і щойно зажеврів світанок, він покинув своє негостенне сховище, дивуючись, що взагалі залишився живий. Проте на цьому пригоди з куперфільда не закінчились після безсонної ночі він майже нічого не тямив і брів, куди очі дивляться. До того ж, у лісі ще було не зовсім видно він з осліпу наражався на дерева і мало не роз'юшив собі носа. Нарешті він все-таки вибрався з лісу. Перед ним простяглася зелена долина, подекуди вкрита сірувато білими плямами, і скуперфільд подумав, що то був зовсім не сніг, а туман, який згущався над охололою за ніч землею. Шар туману стелився так низько і був такий густий, що скуперфільд брів у ньому, неначе по горло в воді. Збоку могло видатись, нібито по морю, яке залило всю долину, пливе голова скуперфільда в чорному циліндрі. Скуперфільдові й самому здавалося, наче і руки, і ноги, і навіть тулуб у нього зникли, а залишилася тільки голова, яка невідомо на чому трималася. Поглядаючи вниз, він бачив лише невиразні обриси своїх плечей коли ж дивився вгору, то бачив сріблясту поверхню місячного неба. Що подекуди спалахувала рожевими і голубуватими відблисками, це нагадувало йому нагромадження велетенських металевих скель, що якимось дивом повесли в повітрі. Нічого, звісно, й казати, що скуперфільд і колись міг скільки завгодно милуватися красою ранкового неба, але колись йому не доводилося прокидатися так рано. Занурений по горло в туман, який тягся навколо до самого обрію. Скуперфільд зостався ніби віч навіч із ранковим небом, яке займалося чистими, ніжними і яскравими барвами, і це видовище сповнювало його якимось урочистим і високим почуттям. Здавалося, він відкрив у природі якусь нову, незвідану, ніким не бачену красу і шкодував, що ніколи не вчився малювати. І не може зобразити фарбами цю величну картину, щоб забрати її собою, і вже ніколи з нею не розлучатися. Відчуваючи, як щось ніби розпирає його зсередини, скуперфільд мав якесь незбагненне бажання обняти розпростерте над ним небо, і він почував, що може зробити це, коли тільки простягне руки, і він простяг руки, але якраз у цю мить. Втратив під ногами ґрунт і покотився в яр. Перекинувшись кілька разів через голову, він скотився на дно яру і зостався лежати до лілиць, розкинувши руки. Дрібні камінці й грудки сухої землі, що котилися слідом за ним, деякий час били його по спині. Невдовзі цей рух припинився. Обмацавши себе з усіх боків, Скуперфільд упевнився, що не поламав ребер. Почав мацати руками кругом себе, сподіваючись знайти циліндра, що злетів з голови. На щастя, циліндр лежав недалеко. Витрусивши камінці, що попали в нього, Скуперфільд натяг свій головний убір і почав озиратися на всі боки. А втім, це не мало ніякого сенсу, бо в тумані зовсім нічого не було видно. Обмацуючи перед собою землю палицею, Скуперфільд дістався до протилежного схилу яру. І почав дертися по ньому вгору. Кілька разів він зривався і скочувався назад, але, зрештою, йому вдалося вибратися на поверхню. Відхекавшись трохи і побачивши, що туман став прозоріший, Скуперфільд подався далі. Скоро туман розвіявся, і Скуперфільд побачив, що бреде пухкою землею, засадженою якимись темнозеленими лимкими кущиками, що діставали йому до колін. Вирвавши із землі один кущик, він помітив на корінні кілька бульб. Роздивившись бульби уважно, скуперфільд почав здогадуватись, що то звичайнісінька картопля. А втім, він зовсім не був певен, що це так, бо досі бачив картоплю тільки смажену або варену, та ще й чомусь уявляв, що картопля росте на деревах. Очистивши від землі одну картоплину, скуперфільд відкусив трохи і спробував її розжувати. Сара картопля здалася йому страшенно несмачною, навіть гидкою. Зрозумівши, однак, що ніхто не став би вирощувати зовсім непридатні плоди, він запхав вирвані із землі півдесятка картоплин у кишеню піджака і рушив далі. Іти пухкою землею, безперервно плутаючись ногами в картоплині, було дуже важко. Скуперфільд на всі заставки проклинав коротунчиків, які, наче йому назло, розпушили кругом землю і посадили на його дорозі всі ці кущики. Як і слід було сподіватися, йому все таки вдалося зрештою дістатися до краю картопляного поля. Вибравшись на тверду землю, скуперфільд полегшено зітхнув і в ту ж мить відчув запах диму. Від цього запаху на нього ніби повіяло теплом. І хатнім затишком. Коли є дим, значить, є і вогонь. А коли є вогонь, значить, тут десь готують їжу. подумав скуперфільд. Оглянувшись довкола, він помітив у далині зарості лози і тіпку диму, що піднімалася над нею. Припустивши, що духу, скуперфільд продерся крізь гущавину і опинився на березі річки, виглянув із за кущів. І побачив, що річка в цьому місці робила закрут, утворивши невеличкий півострів. Плакучі верби з вигнутими стовбурами схилилися над річкою, звішуючи у воду свої довгі віти із сріблясто зеленими листочками, що безперервно тремтіли. Прозорі струмочки води тихо плюскотіли в коріння дерев, двоє коротунчиків плавали недалеко від берега, і здавалося, щось шукали в річці. То один, то другий зникали під корчами, а виринувши, старанно пирхали, ще двоє сиділи на березі біля вогнища і підкладали сухий хмиз у вогонь. Біля самої води, під великою старою вербою, стояв будинок, не будинок, хижа, не хижа, а скоріше якась казкова хатинка. Всі стіни були заклеєні якимись незрозумілими малюнками. На одному малюнку був зображений коротунчик у картатому плащі із люлькою в зубах, на другому точно такий самий коротунчик і теж із люлькою, але чомусь перевернутий догори ногами. Над цим перевернутим коротунчиком стирчала чиясь величезна нога в на начищеному черевику. Поряд була банка з чорницею, зелені стручки гороху, Чиясь голова з волоссям, покритим білою пухнастою піною, чийсь рот із червоними губами, що розтяглися в усмішці, і величезними, сліпучо білими зубами. Далі знову чиясь намилена голова, що лежала чомусь боком, чашка з кавою, що аж парувала, ще банка з чорницею, здоровена муха, знову нога. Все це без ніякого сенсу і зв'язку. Наче якийсь божевільний художник, побачивши будівлю, надумав прикрасити її своїм несамовитим пензлем. І все-таки не це приголомшило Скуперфільда. у нього перехопило подих, коли над входом у цю чудорнацьку хатину він побачив вивіску, на якій величезними, друкованими літерами було написано: Макаронне підприємство з Куперфільда. Що за нісенітниця? здивовано пробурмотів Скуперфільд. Що це за макаронне підприємство, щоб воно провалилось тут таки на місці? І хто дав їм право писати на цій блазинській халупі моє ім'я? Чи все це мені тільки сниться? Він заходився протирати кулаками очі, але ні річка, ні дерева, ні коротунчики. Ні хатина з написом не зникали. А якщо це не сон, тоді що ж? Насмішка? скипів Скоперфільд, і його кулаки самі з собою стіпилися від злості. Йому вже здавалося, ніби все це кимось навмисне підстроєно, ніби хтось підкурив його своїй волі і примусив тинятися по лісах та болотах, стрибати по купинах, скочуватися в яр. І все для того, щоб заманити його сюди і показати оцю безглузду вивіску, яка нісенітниця, хуліганство, образа особи, щось зовсім дике і безглузде. бурмотів скуперфільд, у двадцяте прочитавши напис, який так вразив його. Але поволі скуперфільд почав пригадувати, що вже десь бачив такий напис, що він, власне, йому дуже і дуже знайомий. А! Мало не закричав Скуперфільд раптом, Згадав, я ж бачив його на ящиках із макаронами, які випускає моя власна макаронна фабрика, щоб я провалився тут же на місці. Придивившись, він упевнився, що напис і справді був зроблений на довгому фанерному ящику з-під макаронів, що всю хижу споруджено з усяких таких ящиків. Тут були ящики з під тютюну із зображенням коротунчиків з люлькою в зубах, і з під мила із зображенням намиленої голови, і з під зубного порошку, із зображенням сліпучо білих зубів. У цей час коротунчики, які пірнали в воді, вилізли на берег і пристали до тих, що грілись біля вогнища. Скуперфільд хотів підійти до них, але його стримувало те, що коротунчики були не зовсім одягнуті. На одному були тільки штани й черевики, другий був у піджаку, але без штанів, у третього не було на ногах черевиків, у четвертого капелюха. Побачивши, що коротунчики поставили на вогонь велику бляшанку з-під томатів і почали щось кип'ятити в ній, він наважився знехтувати правила пристойності і підійшов до них. «Здрастуйте, дорогі друзі, чи не знайдеться у вас чогось попоїсти? спитав він жалібним голосом. Чесне слово, цілу ніч нічого не їв. Його слова викликали у куротунчиків бурю сміху. Той, що був без сорочки, зі сміху впав на спину і почав дригати в повітрі ногами, а той, котрий був без штанів, ляпав себе долонями по голих колінах і кричав Що? Як ти сказав? Цілу ніч не їв. Ха ха, -ха. вибач, братику. Мовив він нарешті ми живемо за правилом п'ять хвилин сміху заміняють буханець хліба, тому якщо вже нам випадає посміятися, то ми сміємося не менше, як п'ять хвилин. Хіба те, що я сказав, таке смішне? заперечив скуперфільд. А вже ж, братику, хто ж уночі їсть? Ми думали з тобою, казна, що трапилось, а ти кажеш, цілу ніч не їв. Вони знову зареготали, а Скуперфільд сказав, коли б же я тільки вночі не їв, але вчора я навіть не пообідав. Проклятий крап собі тяг почастувати обідом, а замість того завіз мене в ліс і прив'язав до дерева. Ці слова викликали у коротунчиків новий напад сміху. Що? кричали вони. Прив'язав до дерева. Почастував, нічого не скажеш. Цей крапс, видно, великий жартівник. І цього разу вони сміялися не менше, як п'ять хвилин. Нарешті той, що був у піджаку, сказав Вибач, друже, то я бачу хороший хлопець, і з тобою не занудьгуєш. От тільки шкода нагодувати тебе нічим. Хотіли наловити раків на сніданок, та сьогодні ловитва невдала вийшла. Мерзотники ховаються на такій глибині, що не дістанеш. А вода зранку така холодна, що терпіти не можна. От якщо хочеш, то попий з нами чайку. Гей, мізинчику. звернувся він до босого коротунчика. Неси на сюди ще один кухоль і починай розливати чай. Сьогодні твоя черга. Мізинчик швиденько приніс півдесятка консервних бляшанок, поставив їх на стіл, збитий із двох великих ящиків, потім зняв з вогню бляшанку з під томатів і почав. Наливати з неї окріп у консервні бляшанки. Прошу до столу. запросив він, покінчивши з цим ділом. Усі посідали на ящики, які правили тут за стільці. Скуперфільд теж сів. Побачивши, що всі взяли консервні бляшанки і почали сьорбати з них, скуперфільд теж узяв бляшанку і, сьорбнувши з неї, зрозумів, що там був не чай, а простий окріп. Де ж чай? здивовано запитав він. Це ж і є чай, пояснив мізинчик. Він, правда, без чаю, але це такий чай без чаю, тепер така мода. «Хм», – буркнув Скуперфільд. Ну, чай це справді забобон. Дідько з ним. Від нього організмові все одно немає ніякої користі. Але де ж цукор? Це питання викликало новий вибух сміху. Бештенько пирснув просто в свою бляшанку, так що окріп вихлюпнувся йому на голі коліна. А мізинчик сказав Вибач, друже, цукру у нас теж нема, і купити ні на що, ми вже давно п'ємо чай без цукру. Яка ж користь, просто воду пити, похмуро буркнув скуперфільд. Е, не каже так, братику, є користь. Мовив той, що був без сорочки. Ось ти за ніч, приміром, промерз, організм твій охолонув, треба йому зігрітися. А як? От ти гарячої водички попий, гаряча водичка розтечеться по всіх твоїх жилочках, організмові одразу ж стане тепліше. Та й у шлунку буде непорожньо, вода теж корисна. Відро води заміняє склянку сметани, вставив мізинчик. Наука це давно вже знає. Усі знову засміялися. А хто ви, братики, і що робите? спитав Скуперфільд, починаючи сьорбати окріп. Ми, братику, так звані безштаньки безробітні. Чув, може, є такий фах, відповів той, що був без сорочки. Колись і ми були найгірші за інших, а втратили роботу, опустилися, як кажуть, на дно. Вся наша біда в тому, що у кожного з нас чогось бракує. Ось бачиш, у мене на тілі немає навіть сорочки, у нього нема черевиків, цей ходить без шапки. А спробуй з'явитися в місті без черевиків чи хоча б без шапки, так тебе одразу схоплять фараончики і відпровадять на острів дурнів. Що ж, це природно, підтвердив скуперфільд. Отож у місті нам, як бачиш, не життя, але й без міста неможливо. Зараз я ось візьму у мізинчика сорочку і піду в місто, може, де пощастить підробити. А завтра він, мізинчик, взує мої черевики і теж піде на заробітки. Так ми й перебиваємося з дня на день. Двоє вдома сидять, двоє на промисел ходять. Словом, біда. Бачу, що тепер уже нам не вибитися із лиднів». Насьорбавшись окропу, скуперфільд відчув, що йому й справді стало тепліше. Правда, особливої ситості він усе таки не відчував. Діставши з кишені картоплини, він сказав Я, братики, знайшов тут якісь штучки. Може, їх можна їсти? Побачивши картоплини, коротунчики засміялися. Так це ж картопля, сказали вони. Її можна спекти. А ви вмієте? Як же не вміти. Вигукнув мізинчик. По цих словах скуперфільд виліз із за столу і попрямував до лозняка. Куди ж ви? закричали коротунчики. Я зараз, братики, я миттю. крикнув скуперфільт, зникаючи в кущах. Він швидко пробрався крізь зарості і, опинившись на картопляному полі, почав виривати із землі кущі разом із картоплинами. Позривавши з коренів картоплини, наповнив ними свій циліндр доверху і уже хотів був іти назад, як раптом відчув, що хтось його схопив ззаду за комір. Зрозумівши, що він попав до рук сторожа, скупер рвонувся і кинувся тікати. Ось я тобі. кричав сторож, з усіх сил, розмахуючи сучкуватим дручком – Кілька разів він дуже боляче упоріщив скуперфільда по спині палицею і перестав гнатися лише тоді, як загнав його в яр. Опинившись знову на дні яру і розгубивши по дорозі всю картоплю, скуперфільд почав думати, куди йому краще податися вниз яром чи вгору. Вилазити з яру він боявся, щоб знову не попасти на очі сторожеві. Однак, подумавши, як слід, вирішив, що краще все ж іти вгору, бо в такому разі було більше надії утекти звідси. Скуперфільд розрахував правильно. Помандрувавши з півгодини, він вибрався з яру і побачив у далині дорогу, по якій то в той, то в інший бік мчали автомашини. Сподіваючись, що хтось змилується над ним і довезе до міста, Скуперфільд підійшов до краю дороги. Як тільки здалеку показувалась автомашина, він починав махати циліндром. Невдовзі йому пощастило. Якийсь коротунчик зупинив машину і, відчинивши дверцята, запросив його сісти. Вам куди треба? спитав він, запускаючи двигуна. Мені в Бреханвіль, мовив Скуперфільд. Думаю, що тепер мені вже найкраще буде повернутися додому. В такому разі вам треба в протилежний бік, сказав коротунчик. Я ж їду в Давилон. Ну, та байдуже, махнув рукою скуперфільд. Поїду спершу в Давилон, а звідти поїздом в Брехенвіль. До речі, зайду до цього мерзотника крапса і розквитаюся з ним за те, що він прив'язав мене до дерева. І ще мені треба забрати речі, залишені в його номері. Скуперфільд почав докладно розповідати новому знайомому про свої пригоди. І про підлий вчинок крапса, замовчавши лише про те, з якою метою вони вирушили у спільну поїздку. Все, що стосувалося грошових справ, Скуперфільд намагався зберігати в таємниці і ніколи не порушував цього правила. Коротунчик голосно сміявся, слухаючи цю розповідь, і був дуже радий, що доля послала йому такого кумедного супутника. А втім, скоро вони розпрощалися. Бо приїхали в Давелон. Подякувавши власникові автомобіля за його люб'язність, Скуперфільд попрямував до готелю. Там його повідомили, що Крапс ще вчора поїхав у Грабунберг, але Скуперфільд сказав, що йому треба забрати залишені в номері речі. Поскладавши знову в циліндр мило, рушник, носовички, а також цвяхи і шматок дроту, Скуперфільд пішов у ресторан. Звелів подати чотири обіди і почав їсти, як кажуть, за чотирьох. Пообідавши і випивши для доброго травлення їжі пляшечку мінеральної води, він вирішив, що тепер уже ніщо не перешкоджає йому повернутись у свій рідний Брехенвіль. Як ми вже знаємо, волею випадку він потрапив на той самий поїзд і навіть у той самий вагон. У якому незнайко та козлик їхали в САН Комарик. Відомо, що Брехенвіль стоїть на півдорозі до Сан Комарика. Кінець тринадцятої частини. Далі буде. Підписуйтесь на канал Світ Казок, якщо ви ще не підписались. Ставте пальчики вгору, і скоро почуємось!